Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні, 24 березня, четвер, це 756-й день анексії Криму. Суд продовжив утримання фігурантів справи 26 лютого під вартою ще на місяць. Верховний суд російської адміністрації Криму вирішив, що Ахтем Чийгоз, Алі Асанов, Мустафа Дегерменджі пробудуть в СІЗО до 24 квітня. Адвокат Чийгоза Ніколай Полозов вважає, таким чином демонструється нібито самостійність суду та незалежність прокуратури. А насправді тяганина і прагнення виграти час для того, щоб розширити кількість фігурантів справи та звинуватити їх в екстремізмі. 26 лютого 2014 року під стінами Ради міністрів Криму відбувся мітинг партії «Русське єдинство» на чолі Сергія Аксьонова і прибічників цілісності України, переважну кількість яких склали кримські татари. В результаті тисняви загинули двоє. В їхній смерті звинувачують кількох кримських татар, учасників мітингу за єдність України. Засуджених почали умовно називати фігурантами справи 26 лютого. Ахтем Чийгоз, Алі Асанов, Мустафа Дегерменджі знаходяться в СІЗО вже більше року. Суд продлил срок содержания под стражей в отношении Чийгоза, Асанова и Дегерменджи на срок до 24 апреля. Ну, прежде всего, вот такой шаг суда я связываю с процессом о признании Меджлиса незаконной организации на территории Российской Федерации, экстремистской организации. А вследствие добавят новые составы, новые обвинения, как минимум в отношении Чийгоза, и, видимо, они будут связаны с экстремистской деятельностью. Второе основание, по которому дело отправляют обратно в прокуратуру, то, что из-за большого количества участников процесса, 6 подсудимых, 7 адвокатов, 5 общественных защитников и большое количество потерпевших, я не исключаю, что на предварительном расследовании будет принято решение о разделении этого дела и проведение такого конвейерного суда, где будет, ну, условно говоря, по одному, по два человека. Кримських політв'язнів Олега Сенцова і Олександра Кольченка громадянами України. Українського режисера Сенцова у серпні минулого року засудили на 20 років, а активіста Кольченка на 10 років позбавлення волі за звинуваченням у тероризмі. Обидва українці провину заперечують. До них майже рік не допускали українського консула, бо російський суд вирішив, що вони отримали російське громадянство після анексії разом з усіма кримчанами. Вони писали скарги, і тепер їх визнали громадянами України. Про це заявила російський омбудсмен Елла Памфілова в своїй доповіді. Віце-прем'єр російської адміністрації Криму Руслан Бальбек зібрався йти до Державної думи Росії. Він хоче стати першим представником кримсько-татарського народу в парламенті Росії. Обіцяє відстоювати інтереси рідного народу на найвищому рівні. Але перед тим, як піти у Думу, вирішив отримати згоди голови російської адміністрації Криму Сергія Аксьонова. Я, как представитель крымско-татарского народа, горд, что могу оказаться первым крымским татарином в высшем законодательном органе Российской Федерации. Поэтому это для меня большая честь. Вот. О своем решении я сообщил главе республики Сергею Валерьевичу, он одобрил. Вот. Поэтому, если поддержат крымчане, то готов отстаивать права крымчан вне зависимости от национальности. 3 роки випробувального терміну дало російське керівництво кримській владі. Для глави російської адміністрації півострова Сергія Аксьонова час вже закінчується, до нього все більше питань. За словами голови громадянської організації «Чистий берег Крим» Володимира Гарначука, багато чиновників, що опинилися навесні 2014 року при владі, виявилися безграмотними управлінцями, а кредит довіри Кремля Аксьонов вже вичерпав. Набор KPI, который используют для оценки работы губернаторов на посту, в первую очередь это бесконфликтность с федеральными органами, правоохранительными, законодательным органом, в принципе, губернатор, например, и, соответственно, выполнение тех задач, которые ставятся губернатору, это, в первую очередь, сохранение социальной и политической стабильности в регионе. Вот. Аксьонов, как правильно сказали вы, сейчас выполняет функцию такого символа, который вернул Россию в Крым, и, соответственно, у него там, конечно, карт-бланш намного больше, чем у обычного губернатора. Обычного губернатора уже давным-давно бы отправили на покой за те кунштюки, которые он вытворил. Сьогодні і завтра кримчани будуть жити в режимі жорсткого енергодефіциту. Сімфропольські котельні відключені. Ліміт споживання енергії знижено до 105 МВт. На дороги кримської столиці вийдуть лише 10 тролейбусів. А ялтинці вже звикають жити в режимі 2 через 2. На околицях міста без світла сидять багато годин.
Вот позавчера был выключен где-то часов 8, наверное, это потом включили. А потом, значит, где-то в 6 часов выключают, 2,5 часа снова включают, а ночью так я и не знаю, во сколько там. Терпим, злимся, ропчем, потом смиряемся. Все говорят, лишь бы войны не было. На Донбасі вбили колишнього українського військовослужбовця з Криму. Ігор Василега загинув у ході боїв в районі Авдіївки, повідомляє блогер Злой Адісід з посиланням на інтернет-ресурси та сепаратистів. За його даними, колишній капітан Збройних сил України Василега з позивним «Полум'я» перейшов на бік Росії після анексії півострова. Пізніше поїхав в зону АТО воювати на стороні так званого ополчення. Проросійські терористичні угрупування 53 рази обстріляли українських військових. Бандформування продовжують використовувати заборонену зброю і грубо порушують домовленості, досягнуті у Мінську. Найбільше їх було зафіксовано на Донецькому напрямку, а саме 48. Мінометних обстрілів зазнали позиції наших військ населених пунктів Якулівка, Старомихайлівка, Лозове, а також в районі Донецького аеропорту. При цьому вогонь вівся як з мінометів 82-го, так і 120-го калібру. Загалом ворог випустив більше 100 мін. Крім того, позиції поблизу Лозового російськими найманцями були обстріляні як з мінометів та гранатометів, так і з озброєння БМП-1. Найбільше обстрілів зазнали позиції наших військ в Авдіївці, Зайцевому, Майорську, Пісках та Опитному. На Маріупольському напрямку бойовики обстріляли українських захисників поблизу Широкіного, Нововибоївки до Кучаївська. Зокрема, тут ворог використав міномети 120-го калібру. Також вчора поблизу Богданівки було виявлено ворожий безпілотник. Кримчани та учасники АТО, які живуть у Києві та Київській області, можуть спробувати щастя і виграти грант на розвиток власного бізнесу. Громадська організація «Кримська діаспора» за фінансової підтримки Фонду відродження розпочинає другу програму підготовки переселенців «Новий відлік-2». Тільки 100 людей з тих, хто зареєструється на сторінці Кримської діаспори в Фейсбук, зможуть пройти навчання і підготувати бізнес-план. Лише 15 отримують гроші на його реалізацію. Переможці зможуть отримати від 30 до 80 тисяч гривень. Навчання триватиме 8 місяців. Реєстрація учасників ще триває. Это будут тренинги, которые пригодятся для ведения бизнеса. Категория людей при отборе рассчитана на переселенцев, которые хотят открыть бизнес, у которых уже был бизнес, возможно, на оккупированной территории. Или они только задумываются об этом. У них есть идея, но они не знают, как ее воплотить в жизнь. У нас будут такие программы обучения, тренинги. Это как анализ финансов, баланс предприятия, отчет прибыли о убытках УПИУ, отчет о движении денежных средств, коэффициенты, основы маркетинга, маркетинговый план обязательно будем составлять. Конечно, мы включили новые технологии. Это SEO-продвижение и оптимизация сайта, продвижение бизнеса в интернете. И не просто будем рассказывать, наши тренера, они еще и помогают, и дают сопровождение. Азовець Станіслав Краснов працював на російські спецслужби. За їхнім завданням він планував низку терактів у Києві. Про це заявив глава Служби безпеки України Василь Грицак на прес-конференції. Грицак оприлюднив запис телефонної розмови Краснова з громадянином Російської Федерації Костянтином Голоскоковим, одним з керівників молодіжного антифашистського руху «Наші». За інформацією СБУ, він кадровий співробітник російських спецслужб. У розмові Краснов розповідає про плани підриву будівель СБУ в Києві та головних адмінбудівель України. Внутренним двором. Внутренний двор, там и камеры СИЗО ходят. Внешний, правда, такой служитель немножко пострадает. Ну, ничего страшного, там как служитель залезут самые, разные торнадовская гора. То есть, получается, снаружи подъезжает машина. То есть там, получается, в форме квадрата, тут главный заезд, это у вас улицы Мазепы. А можно проехать и заехать, подъехать, припарковаться в задней стенке. Там как раз стенка этого квадрата и стенка другого здания. Как раз прекрасно все отлично. Если въебать, то точно это даже одна стенка этого квадрата нахуй вылезет. А там куча кабинетов, куча следаков, куча всяких хуйней. Слушай, это вообще замечательная тема была. Это хороший момент. Причем мы сразу, как я рассказывал, в нескольких местах.
сам, потом возле Кабмина, возле Верховной Рады, возле администрации президента. У цивільному корпусі Азов відреагували на заяву глави Служби безпеки України. В офіційній заяві на сайті Азов Прес кажуть, будь-які висновки до кінця слідства будуть поспішними і некоректними. За словами Краснова, він мав контакти з головним розвідувальним управлінням Росії за завданням Служби зовнішньої розвідки України. СБУ наполягає, що Краснов працював з українською зовнішньою розвідкою за завданням ГРУ Росії. В Азові рекомендують слідству налагодити робочі контакти зі Службою зовнішньої розвідки України, аби уникнути подібні інциденти. Цьогоріч у Києві відкриється Таврійський національний університет. Улітку набиратимуть перших студентів. Наразі тривають переговори з викладачами, які проживають в окупованому Криму. Про це сьогодні на прес-конференції сказав голова Ради ректорів переміщених вузів Донбасу і Криму Роман Гринюк. Він запевнив, що питання переміщення вирішить найближчим часом. Декілька варіантів. Або це буде приміщення, яке буде передане в оренду цьому навчальному закладі, або, якщо, наприклад, є приміщення, яке знаходиться у власності державній, то воно просто буде передано. Міністерство напрацьовує нову систему фінансування, коли гроші будуть йти за вибором самого абітурієнта. Але, наскільки мені відомо, буде якась певна сума фінансування, яка буде будемо так казати, зарезервована. Вона не буде змінюватись в залежності від фінансування попередніх років. А певний відсоток місць державного замовлення якраз буде розподілятися за самими абітурієнтами. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «За Аман» з Ельдаром Курцеїтовим. Будьте з нами. До побачення.